Новий день, новий стрім. Так, ну що там у нас? Стасе здоров. Воно ще не вилогінило? Ні, супер. Парада. Так, ще би се нагадати, що я хотів, Епен. Тільки мав ідіння гостям налаженого, що? Треба би мені... А де я то? То може не той? То мало бути у... Ні. У графіці мало бути. FOV. Де воно? Я то тепер не знайду. Здорово, Томаше. Стріма давно не було по многим причинам. Много чого все діяло. Треба би ми земли. Здорово, Іване. Якся маєш? Девня була просто глина. І це було щось немного. Ну, раз не десяток. А ну, чутення нормально? Йой, чекайте, щось... Момент. Мені ся видить, я знав, що це стало. Раз, асяк. Хе-хе, но, наконець. У кого Windows, то тот може буде знати, що є такий прикол. Ож, Windows знає тобі вповісти просто аж все, ти у мікрофон будеш говорити лише на 60% голосності і не більше. Щось слабо, значить Нико не бавив на цих чанках. Це в мене такий індикатор, це слізав вдома. Ай, ну ж кітьку слізав вдома, то було б май много, того, донь. Файно чути, ну. Та бо кажу, у Windows є якийсь такий прикол, я підкручу у штимуваннях тот мікрофон на стілку. А другий раз, як включав комп'ютер, то він мені каже, ось все, 65. Ніч не знав, так мало бути. Ну, заваріть собі чайчик, сідайте, розслабляйтеся, забавимо дещо. Ну, минулий раз якийсь ми стрімили, та якраз, між іншим, перечинюємо ту штреку, бо ну, бережника дома не було. Та йду поникав, це він захарив, це ні. Бо я йому писав, він казав, що не дуже буде мати час. Ай, ну, не захарив. Та я все туди все позабирав. А вже дали... Ну, і сам тунель не буду знімати, бо я не знав, це він тут буде щось хотіти чинити, це ні. Або самое полотно все демонтую. Та туди учинимо сяк. Ви розказуєте, що у вас інтересного... О, Майку, здоров! Як ото так ти на стрім заджойнився? Маєш час, та й дяку? Так, сесі туди теоретично теж можеш забирати, бо... Я не пам'ятаю, на що вони ся клали взагалі. Маєш час. Супер. Якась не дуже майнкрафтова музика. Направду. Майку, я зайшов на сервер.
Минулий раз, як стрімив, та якраз я переробляв перечинював з драб штреки, бо штрека, ну, южна відка штреки, ся котра йде сюди до Жені, до Робіка, до Вовкуна, то вона йшла через Бережниковий дворець. Ну, так просто історично сталося. Та ми з Бережником договорили, бо я тут перечинив гет, бо так стало, просто були дві остановки у Бережника у двірці, та я то перечинив сюди. Та тепер переключалка на южну відку штреки, насправді у мене сперед хижі. А у Бережника лише є одна штація. Ой, то вже ніч. Я з собою постіль не брав, ні? Та я можу тут. Я можу всяку чинити. Добре. Та що хотів казати? Та так було просто, що у Бережника получалися дві установки. Одна була туй. Все вже не актуальною буде. Все, до побачення. Раз мусить було туй стати, а раз мусить було там стати, де у нього була посправдішня та штація. Добрий рано. Та який добрий рано, це вже то. Це вже обід. Я вже зрано встиг буль добрих нажарити, сметану заїсти. Так. І тут не треба було нагоду камінь класти. В принципі. Не байки, це Бережникові не буде любити та перечинити. Була у тядяка вчинився новий світ, та файно. Я чув якийсь чудний шум. То віддав тот. Чудний звір. Сись, пахач. Він досить страшновато гучить насправді. У Петра ще рано, Йорік, здоров. Та я мало захарю то, що тут було учинено. Захарю стару штреку, коротше. Котрої вже тут не мало бити. Так, що там ще писали? Здоров. Сквізік, здоров. Коли м почав бавити Майнкрафт, то було 2,5 года тепер, а чий? Ну, 2,5 года тепер. І це 25-й зачав, то було у 22-му у літі. І пін туди якось шорило товмачення, гиби. Якось ми чинили товмачення Майнкрафта по-русинськи. Як ми. Я там не аж дуже при ділах був. Слухайте, мені сьогодні там у чатові можу учинити маленько майтемний бекграунд, бо було майвидко на тому. Ні? Це так нормально. Нормально видав. Пахач мало похожий на звук Сілд Страйдерів. Айно, вони теж так гучали. Такі були якісь слоноподобні звуки у них були такі. Та епінці пахач якось так і гучить. Між іншим, і це доста з недавнього апдейта, ні? Це з доста недавнього апдейта, видите, проста факля та і редстоунова факля вже мають читаво іншу барву. Тепер редстоун направду челений.
вчинився хардкор, все було добре, розвивався, одійшов, позвали, умер від мобів, ясно. Ну, будеш знати, треба було ацяк нажити Escape та й готово. Та й не кивали биття моди. Моди, господичку, моби. Сілдстрайдери то середина між пахачами та й гастами. Ну так. Вони такі добродушні гіпахачі, або по формі май похожі на тих на гастів, ні? Ну, я тут читав, якоїсь тераморфовання дуже робити не буду. Найси вже Іван робить, як ото йому май парує. Я лише заберу сесю. Порядок треба навести, захарити за собою. Ні? У вас що інтересного розказуйте? Ай, ну, одійдеш на секунду, а пішов на, пішов на годину пропав. Стається таке. Так, що там пишете? У тому плані, бо ще богастий має високий голос мав, та пахачі має низький. Ага. Ну. Ай, ну. Капець у Івана той хаос. Я ще переживав за якесь тераморфовання обоячини. Ага. Що наметано хоч як. Ну добре. Критика газдюст буде відбуватися в другий якийсь день. Так, що пишете? Нестор Штека. Здоровля. Здоров. Якся маєте, що тут глядаєте? Ми тут демонтажом все займаємо. Так, у мене ся земля кінчать. Я знав, де у нього вся земля стоїть. Так, треба зносити ферму рейдів нову класти. Ага. Ну там, в принципі, помінялася механіка з тим, як ти дістаєш прокляття взагалі. Ну, у тих... у драбловів. Я не знав, яка тепер нова схема має бути на туто. Не є глина. Ну то не бай. Я, в принципі, знав, де в мене має бути глина дома. Ну, не глина, а й сися. Земля просто. Йой, кампець там вас повно пише. Всячиного. Треба буде 2 ферми класти. Ож іще якась поламала, кроме того. Ож іще якась поламалася, кроме ферми рейдів. Ферму на баночки з прокляттями і саму ферму рейдів. Ага, ось 2 окремі фактично будуть, ясно. Та тепер, виходить, просто єну ту ферму розділяють на 2, бо кі добре розумів, то там
У спередущому схема така була, ож ти просто і мав тих із прапорами таку і нараз. На тій фермі десь їх забивав, айно. Ну я там просто не був. Митьо Барвінок, здоров. Здоровля. Той маленько небезпечно, бо йому лаву не впав. Так, я це буду досягати до маки. Я це не буду досягати, мені би треба до горі вискочити. Ну як робимо? Що робимо? Никаємо стрім, бавимо, я демонтую стару штреку, котру вклав колись давно, бо її вже не треба. Раніше можна було стакану ферму рейду робити, що купорейдів одночасно, а тепер так працювати не буде. Ну, міняут механіки муситься адаптувати, не? Так, ми йдемо з цього боку, зайдемо просто. Йой. Ха. Не, ну вы видели, что бережник строит? Ой. Лопата. Та з цього боку якась сама має бути, лиш не видко, що то буде. Такий хмародрап. Ні? Хмародери всі люблять. Хмародрап із Die Hard. Та туди, там туди мусить бути то-то. Там туди мусить бути дуже парана система вентиляції, бо в нього може було лізати, цабати. Юй, айсе теоретично доста реально вчинити на базі Майнкрафта вчинити туту. Як це то називати? Рекреацію якусь. Не рекреацію. Ну, як це то правильно має називати? Господичку, не годинився слово нагадати. Ну, коротше, можеш цілу сюжетку того
того кіна з Брюсом Віллісом наподобити. Як це то має справно називати? Ай, ну, та й ліфтові шахти. Господи, і це який толкініст, знаєш, збирав це, та й нися обирав ту ельфів, другі орків, та йдуться бити. Як це воно називати? Не косплей, а й... Господичку... Є на то слово таке спеціальне, я не годинився нагадати. Live Action Recreation Protocol? Roleplay. Айно, щось таке. Та може, коротше, та може у бережника дома то дайхард учинити. Ну, бажано не вмирати, бо то таке. Так, я десь тут відео когось бережникові поламав богородину, але туйка. Та ми сюди єнусику покладемо. Він ся чи не насердить раз, ні? Добрі. Так, у мене все подозрівало, файно. Когось той забув був пса. Сись пес той вже чий гюд чекат. Не знати кого. Ну, то-то. Щося докиват серії Олем забавме Майнкрафт. Юй, сатуй. Ага. Слухайте, сатуй когось новий заходив, та починав класти хижу, та щось хижа не доклала. Добре, щось докиват серії Олем забавме Майнкрафт, та заголосували там люди, бо я попробував забити відера пчолами. Та почав їм вже збирати ресурси. Ми між іншим, не дораз туди у тот світ зайти, та я вам кажу. В принципі, що я собі напланував. Я лише почав збирати ресурси, чесно, бо я хочу учинити таку дуже модну забивальну камеру на відера. Бо кроме того, мені би ще треба мені би ще треба 2 копоні з відер скелетона. Та може ми вихоснуємо сись шанс Може ми вихоснуємо сись шанс піти в недер та набити купоні. Будемо бачити. Всю всяку лупину треба відкласти. Так, добрі. Що у нас там годин? Лиш по обіді. Ну, та можете насправді переключити туди, бо туйка не знав, що би ми інтересного чинили. Хіба... можемо... Я знав, що можу чинити. Треба ми... Девня... Щось перед тим щось треба попробувати. Може так. Та й...
Достами? Ні, треба б ще попробувати вчинити. Ресурс мав, та чого? Всяк, добре. Все туди на місто. Пішли ми. Так, я не знав, чи в мене там є постіль. Може з собою постіль взяти. У мене не є ніякої запасної постелі десь тут. Та в принципі мені не треба постіль, що я ся то надію. Достав би когось один ліг спати, а я просто на землю ляжу. Та й готово. Що хочу? Іду поникати нові образи. Йдемо в галерею. Там би ще мало бути свобідне місто. Кампець, у мене останній стрім був, 2 місяці тепер, кіть не більше. Чи навіть більше 2 місяці тепер. Артемієва ялинка. Никайте. Я її не бачив, лише на образчикові. Ого. Ха-ха, клас. Йдемо повзираємо май близько. Він учинив таку, доста реалістичну. І пін'ялицю таку з великими довгими конарами на бока. Паранно, никайте. Ще якось є, ще миття є. Можеш ніч пропустити. Треба лише у постіль лячи. А я мушу у постелі бити, я не можу так. Так лячи. Цього не доста? Просто дораз зачнуть спавнитися фрази. У мене би там мала бути постіль якась одну, ні? Так, най вже забіжу. У галерею, бо не був вон. О, все, порядок, так? Добрі. Купон на екскурсію. Слухайте, екскурсія туди була поранна. А тепер треба никати, які у нас тут свіжі образи. Так, можемо сюди щось забити. О, і це нове. Лишаємо його так і туй. І це знаєте що? Це знаєте що і це? І це, коли ви собі создаєте новий світ у Майнкрафтові, а не вчинив вамся тот образчик, thumbnail тот, знаєте, в списку, найся откапчав, туйка у списку світів, авать туйка, та кіть у вас цей образчик не є згенерований, та вамся грузить всякий, сись, але вони тепер все дали на картину, класно.
все нове теж. А то би треба знати, які розміри мені на то треба. Айно, бо я сяк лиш великий никав. Знав, там є якась 2 блоки. Ось якась висока. І це теж нове, айбо. Я раз не в то хотів. І це 3 блоки. 3 блоки широка, а висока якась така. І ця теж нова. Ця теж нова. І це... Це б мав бути портал у ще якийсь світ, якого враз немає. Що пишеш? Сід світа із того образчика до срік тепер, по-моєму, знайшли були. О, поранно. Хоснували повну комп'ютерів богоглядати. Поранно ж знайшли тут сід. Так, все було, все було, все було. То-то-та. А як можу... Ні, то треба конкретно по розмірам никати. Тобто покладемо собі тут все обмеження. Ні, бо сяк мені лише 2 на 2 скачуть. Там була 3 на 3, точно знав. Так, добре, тут виберемо сяк 3. Та й 3 в долину. О! Це теж нове. Хай би це тут тепер не лишу. Бо я тупанув. Ну його, все не так легко гися відділо. Треба би видав вже у Майнкрафт потихо додати якусь механіку, бо можна було вибрати собі тот образ. Ну, бо їх з цим посліднім апдейтом стало читаво май много. О, і це нове. І це теж нове. І це умиральна яма. Це умиральна яма. Так, значить, вже маємо тут 1, 2, 3, 4 нові. Я там ще відео був такий з тим із золотим яблуком образ. Бо я не знав, якого він розміра. Як мені його туди глядати? Ой, господичку. Не, апдейт Майнкрафта, апдейт галереї. Так і є. Так і є якось. Насправді можеш лишити туй сесе, і це буде, знаєте, ось я туй казакить роблю. Дякую. Ось я туй казакить роблю у музеї, та ну, в мене фотка моєї родини на робочому столові, знаєте. Ну, бо серйозно, треба. Так, і ся є. О, і це теж була нова. Це теж нова якась. Бо я і ту й не лишу, бо туйня то-то. Так, ідімте. У мене там мало бути ще місто. Так, ні, сяк діла не буде. Треба собі, значить, то обмежувати.
Це теж нове. Так, або я би його хотів май високо, може. Так, і ся нова, і сю можу туди лишити сяк. І ся нова. Сібом дві туди так усяк лишив. Аж два якісь такі пейзажі. Це якісь гори з снігом. А я навіть не розумію, там щось горить, видав. Є много інтерпретацій усяких. Раз не знав, що то має бути. Ну, добрі. Так, сися нова. Це що, це якась жона у дверях, та й скелет-медвідь пробує через двері сяднів пропхати, це як? А от якийсь шестирукий лінивець великий. Щось таке, не? Якісь такі вайби усього образа. О, сисім теж ніде не поклав, айно. Айно тут. Слухайте, много нових образів напхали. І сись новий. І сись новий. Це якась банка з медом, посонячник та й колач тот. Торта. Айбо мали бути ще має бути тоти з яблуком. Я не знав, як його мав собі включити. Може бути, що він 2 на 2, а 2 на 3, а як мені то? Як мені то? Не визира, то що він на 2. Так, все. Свищуся, йду гуглувати. Секунду. Так, 20 нових образів. Ага, там їх ще більше, як я думав. Капець! Тут 4 на 4 має бути, що я його глядав. Йой! Тихо. Так, туди... Кіть 20. Це не 4 на 4. Сись 4 на 4 якраз, айно? Айно, сись 4 на 4. Ага, тут значить 3 на 3. Я добрі був получив. Туди сяк. Та й сяк. Тут мав 3 на 3. О, айбо і це новий. Кампець, і це твій якась комната, коротше. Тут дерево якось. За вузором дерева якісь. А тут щось непонятне. Добре. Сись раз лишу. Там нових образів дублуду. Ладиться розширення галереї, та не думав. Видав, мало бися все стати і туй, лише то треба... То треба мати метод тут ті образи якось добити. Вони ся стануть. Кіть буду знати, як їх завнадіти. Добре, так, 3 на 3, значить. Айно, 1, 2, 3. Тут туди обмежимо, та й тут обмежимо. І це новий!
Буня пан. І це стіл горить. Стіл на столовий. Якась ваза з косицею та й огінь. Добре. Так, 1, 2, 3. Сяк. Сісь у нас вже є. І сесе новий. Боня пан. І це дуже добре, що я в галереї лишив би тут і дві такої. Ну, ж можна казати, два калідори я лишив би пусті. А ці два образи один до другого ще й паруть. Вони один горі другим ще й файно визирають. Так, 2, 3. Теоретично і себе теж мало бути гестопер, ні? А, ні, під нього може заходити образ. А це що між іншим? Це такої гибояника у приціл. І це летить ракета у якусь скалу. У мене другої асоціації раз не є. Що ми тут чинимо? Чисто на турбіно. Ми тут никаємо які нові образи суд. Зайшов йому галерею маленько порозширювати. І, та й це новий образ. Я в шокові. Що то на позадині пущать фейерверки? А то Іван мав літати. Перше десь пробігав той. Тот, котрий фангеймер. Куди в тебе флешбеки? Що? А. 1, 2, 3. Так, сись уже є. О! Сись лемур у сміттєві. Так, раз, два, три. Та й сяк. Сись є. Та й сесе новий. І це... Ага, і це берег, скала така велика, то море, і якось зажурено сидить біля моря так. Король Джуліан. Король Джуліан по реформі якійсь. Уже не король Джуліан. Слухай, ні в року понадобавляли. А ну най ще раз кукну, як там. Ай, то король Джуліан у вигнаньові. Направду. Так, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 образів 3 на 3 мають бути нові. Кампець, крута обнова, я ти повім. Ну, і це нове, айно. І це все нові образи, Ники. І це все нові образи, кампець. Ну, та й це апгрейд галереї, я вам кажу. І це ні в року апгрейд галереї. І тот бельгійський Леопольд у Другу світову, ко його укупкали за те, що здав країну німцям. Що? Бельгійський Леопольд здав державу німцям? Що? Це якась історія, яку я не знав. Так, і тут ще є нанова. О, я сисю глядав! Золоте яблуко та й золота гризачка. Я сю глядав. Кампець. І це б мали бути всі тут і... Що 3 на 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, а ну най сконтролую. Найлише ковненько сконтролую. Ай, ну ся є. Ай, ну всі. 8 штук. Бо там пише, що їх в общому 20 штук нових. Значить, тут 20. Господичку, 8.
9, 10, 11, 12, 13. Здоров. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Значить, ще якісь два образи мають бути. Айно, ще руно два образи мають бути. Ще мають бути руно два образи. Один піціцький 1 на 1, а один майвисокий 1 на 2. Ще два образи мають бути. Так, де їх задінемо? Значить, дуже поранно совпало. Якраз ціла ця стіна. Якась обстала була пуста, та руненько на неї стали 8 тих, котрі... Боже, такое я б знав. О, господичку. Перебачте. У мене, знаєте, на стільці то капчало, аж по крайницю держало, то я почав падати. Ну, кажу, такое я б знав, що руно 8 добавлять никити, руненько стали. Вау. Вау, все, ну... Айно, 1 на 1 мак відівем, якраз думав, де би то тепер можеш забити. Бо туйсі два лендскейп не найбудуть, туйсі теж добрі. Хоч, в принципі, сись може зняти, аби було, знаєте, балансно. Ось туйка 2 однакового розміра, та й туйка 2 однакового розміра. Я їх навіть лишу всяке, я їх не буду перекладувати. Та тогди сі туй, та авать туй може дати, авать там на вході. І сю теоретично треба б підняти на одну май високо. Дораз ми її зарандомимо. Не получиться. Так. О. Сяк. Айно, тепер вони хоч... Ну, би були хоч на іній висоті, айно. Так, моянги никали на твою галерею, просто коли робили над апдейтом. 100% айно. Так. Кіцесяся обстає туй, що в принципі нормально. І ся туй. Та значить у нас... А я і туй добавив, бувайно. А ведь може, знаєте що, сісю зняти, а теж на сісю стіну впалити. Ми так і вчинимо, ось туди. Сяк. А днів тут ще. О. Сяк добрі, бо никайте. І ся має широка. 3 на 4. Айно, ся має широка. Ся 4 на 4. Велика. А сесі якраз 2, 4 на 3. Вони поранно возирають. Добре, і ще нам обстали дві маленькі, я їх туди покладу туй. Туйсут, все. Нові 20 образів Туйсут. Бой! Ха-ха! Нє? Я вчинив! Перфекціоністи в шоці. Та направду якось так класно совпало. Експозиція, яку видите в цьому калідорі, вона тут і була. Це все старі образи. Айно, це все старі образи, які тут були давно. Це все старі образи. А значить, і ці калідори,
Так ся поділило ж. 2 калідори паралельні із старою експозицією, і ще 2 калідори паралельні собі із новою експозицією. Все, можеш вставати. Ось тут стара експозиція, тут нова експозиція. Біжимо далі. Тут стара експозиція, тут нова експозиція. Айно, ось дуже класно ся поділило. Треба лише придумати нових малярів. Треба придумати нових малярів. Ну, імена позаписувати. Класно. Ну, позаписувати імена, ти можеш буде вчинити ще одну екскурсію. Класно. Класно. Айно, той мак буде тут такий на зачаткові. У нього дуже важливе місто у галереї. Так, добрі. Пойме закій день. А от ні, чекайте, найвивержу образу гінде. Та йдемо. Круто, мені ся любить. Айно, плюс 10 годин придумування лора. Пак айно, та бо видите, я сесі всі поподписував. Купоня вогньовий, селянин кріпенишинець. Так, свада з цімбором, селянин кріпенишинець. Менора, селянин кріпенишинець. Без називки, страшний сон. Все що? Айно, дівочка та й цика, селянин кріпенишинець. Це в нас низько повтор той. Айно, та й суд такі май общі, ось пейзажі. Далі, Шеліячино теж, селянин кріпенишинець. Ось у майвеликих картин є май така якась продумана назва. Аллаші, Андрій Коцка. Я й забув, що це то є. Так, із серії портретів, айно, Андрій Коцка. Далі, що тут? Етюди і студії, Андрій Коцка, добре. Раблочковання, айно. А й це, ну, з оцилку. Раблочковання. І все з оцилку, добре. Етюди і студії, вісник, айно. Подкладування вогне. Та й знакомство з Богом. В принципі, айно ж, в якийсь момент я сидів та думав, який всього має бути лор. Та й теоретично тут можу попідписувати їх много. Або я то тепер на стрімові не буду чинити, бо ну, то вже має бути указано на екскурсії. Або це, наприклад, ну, щось можеш проспойлерити, айно ж це буде тот король Джуліан. Добре, декотрі, з котрими 100% ясно, що і як буде, та підпишемо вже. Треба лише придумати нового художника. Попугай прилетів вникати з нами. Йо, як класно. Це в мене низько нові позирачі. Ну, та що хочу поїсти, я можу назвати низько 2 картини на стрімові. Що, помниш, коло того гриба, пише Вовкун, у берега в лодці сиділи 2 раблова. Та який останній раз там був, то там лодьки були пусті. Айно, було. Робило лодьковання, було таке. Бо то не коло мого грибіка було. Знаєш, де то було? У ті 2 раблови сиділи у лодці туйки коло Стасієвого каштеля. А я їх фурт видів, коли я вівся сюди штрекав. Видите? Вони тут десь були. Ну, треба придумати художника, бо я готовий назвати 2 картини. 2 картини. А далі вже зроблю то поза стрімом, знаєте, бо може було закликати вас на екскурсію та вказати. Ну, на сесю називка є, та й на сесю називка є, фактично. Треба художника придумати. Значить, у нас є Андрій Коцка, бо він по-лорові класно звучить. У нас є селянин кріпенишинець. Та й годин бути тако.
Пару варіантів мені намечте, та щось покомпонуємо. Має кутова база ще стоїть. Дораз, як докінчимо з цими картинами та полетимо до Майка Думі. Блок, направду. Фермер блок. Воно звучить. Та деякий Мігаль Кушницький. Тут треба щось таке полорове, айно, бо у нас сервер Коцк, він такий має. Сервер Коцк, він має в собі якусь історію, має якийсь свій світ, айно. І тут треба ся того придержувати. Андрій Коцка, я все пропустив з того, що у нього фамілія Коцка. Ось це якраз коцковання. Сервер ся називає Коцка такий. Айно. Та й селянин, кріпенишенець, і це дуже майнкрафтова фамілія. А це годен бути блок. Айно. Годен бути якийсь блок, дуже добрий варіант. Мені це любить. А ну, щось іще. Мадяр якийсь має бути. Та блокош туди. Айно, може бути блокош. Еркопання. Не Ерделія, а Еркопання. Не дуже розумів аналогію, як Еллі на копання ся має перечинювати. Не дуже порозумів. Так, Мігаль Кушницький не може бути, бо то по-справдішній челянник. Олем, треба нам це все шиковно рішити, бо ми пак полетіли до Майка. Я там раз був, видите, у мене навіть карта прогружена. Та показував вам, що там крутого є. Ви були сте в Майка дома, Дако? Ну, там не дома, а й туйка. Там доста крута локація, насправді. Так, у мене з варіантів раз буде селянин Блокош. Авать. Годен бути ще Тундранишинець. То дуже сложна фамілія. Буркош похоже, або Блокош якраз у тому фіглі ось це блок, або така, або піцьсько-мадярська фамілія. Добре, най буде Блокош. Так. І це туди у нас тако. Король Джуліан. Король Джуліан Вугнатьовий. Селянин Блокош. Так. Були сте на глюка, а не на блока. Ну, блок теж є такий не художник, а й... Він був не художник, він такий добре тим любив і поет. Ну, художник слова, знаєте. Художник слова. Так. І це вшитко буде його експозиція, то до селянин Блокош. А Глюк ото німецька фамілія. Совата й лимон? Та де? Це король Джуліан, усміттєвий, та й біля нього булі. Його вигнали з престола, та й готово. Ну, а це... Так, коротше, я казав, що я дві картини назву, айно. Тиха жура, селянин Блокош. Сидиш на березі та й журишся. Та не глокай, глюк. Який глок.
Айно, я за лемурського короля. Похожий на Толстого Моріса. Ну, айно, похожий май на Моріса, айбо вже як є. Кона чищені круплі на леповий стіл кладе, пак він же у сміттєві. Куди йому класти крумплі? Та й коти казав, що то почищені. Вони, може, просто помити. Ну, добре. Тоді і все раз відкладуємо. А ну, це переспимо. Не взяв він постіль. А, та й коти казав, що король Джуліан дуже розумний. Він не є сильно, Гіся каже, не дуже обтяжений інтелектом. Так, та нікому лячи спати, я сам. Я сам на сервері. А не є в ній дощок. Бим си постіль учинив. А може мова постіль там є ще гурі на тому. Художник високого інтелекта, що? Художник високого слова. Ки ти пробуєш реферувати до тої цитати Петровця, то художник високого слова. Круто, у мене тут є мова постіль. Єй! Морися, я не один більш танцювати Шідіріді Дана. Слухайте, а Майнкрафт із шейдерами визират ще доста поранно. Я просто серію Олем забавми Майнкрафт я записував без шейдерів. Не помню, чогомся так нарадив, айбо... Не помню, чогомся так нарадив, айбо... Серію Олем забавми Майнкрафт бавлю без шейдерів і... І кажу вам, що визират, дуже по-іншому. Дуже по-іншому. Унця мої хоче бавити такое. Так, що пишете? Слово, а Джуліан з високого інтелекту. Танцювати та й співати дуже талантливий. На тому розума хватило. А ти путик від сніга почистив? Він фурт припадав. Бо тоді би було задумано, щоб він деколи припадав снігом, бо Бо тут зима. Ялинка дуже фоса. Між іншим, Артемій, котрий тепер у чаті, то він поклав цю ялинку, би сте знали. Фоса. Я дуже зацінив. Так. Добрі. Що м хотів? Іду за крилами та летиме до Майка в гості. Що? Буквально вчинив шатаут. Так, у мультсеріалові лемури і пінгвіни жили у зоопаркові ще до того, коли лев і зебра утікли. Ага. Никали сте то? Це никали сте Атаку Титанів. Звичайно, та мали би сте знати, ось Атака Титанів, аніме, відбувається у тому таку всесвіті, що і Мадагаскар. Серйозно. Я знайшов був дуже детальне відео з розбором лора. І там, пруфи такі, що... А де я йду? Хотів йому взяти туті. Крила. Ерен Єгер вшитко скитив. Бо я зато кажу, аж... Так, де ото?
Угу. Супання ще інно запасний? Не є, добре. Ні, не титани в Нью-Йорку. Там просто, розумієте, кітістеникали атаку титанів. Та мусили сте запримітити ож в ті моменти, коли вони указують карту, та видко ож карта, ож острів, на якому вони знаходяться, ото Мадагаскар. У них просто карта світа перевернута. Ну, сівер на юг. Ото острів Мадагаскар. І у тому відео, за яке я кажу, там, ну, просто розказувалися паралелі. Ну, я вам не буду спойлерити, бо я вам можу пак то заверечив чат в телеграмові, кіть би сте хотіли. Так. І се видав оно, я не безумний, айбо... Коротше, я не безумний, айбо гонно бити оші се оно. Так, де вам заверечі? Я вам вержу сюди. Я вам вержу сюди, а ви вже пак поникаєте, коли будете мати дяку. Із похожого знову ж Warhammer 40 і кіно Горизонт ділять один всесвіт. Горизонт подія. То що за кіно? Я щось не спознав. Event Horizon мається називати, айно? Так. Дуже класно никитися. Олька построїла взльотну полосу, видите? І схожі виходиш. Ти у тебе взльотна полоса. Аж ти біжиш і такий, опа! Так, стоп, а до Майка то куди? Я не помню, котрого бока. Туди видав? Ні, туди. Юпі! О, моє мега дерево. Клас. Так, у того бока. Я вже забував, у котрого бока летіти. Добре. Ну, коротше, раз на юг іду. Ай, ну на юго-виход десь туди. Йой, господичку, перебачте. У Event Horizon у космічному корабльові допутювалися через варп, дали тяжко не заспойлерити. Ага. Допутювалися через варп. Ясно. Так, десь сюди. О, господичку. Екстрім! О, ви виділи, що я вчинив? А тут болото. Я у болотові сякому, а чи й був лише раз. Все десь тут, між іншим, тот Мацур, Кот-Д'Івуар має жити. Десь тут. Десь тут та бібліотека має бути. Піраміда? Це що, у нас полоровий давній Єгипет, ну, у каноні, у каноні коцок.
Кіно 90-х років із Лоренсом Фішборном, Семом Нілом, котрий археолога в юрському періодові. Ацтецька піраміда, бо чорна, то не всі однакі. Залетив Куртальський край. Майдорас, раз ідемо до того. Раз ідемо до Майка. Все, і це Skyrim. Я лечу у тот. А куди я лечу? Чекайте, як це у Скайрімові називав тут варош? Я не один це догадати. Секунду. Момент. Маркарт. Я тепер, коротше, біжу у Маркарт. Пасхалка до Джоджо. Артемій пише: піраміда дизайна того, як го шунія. Я знав. Лазорік поклав, айно. Шандор, не шуні. Айно. Шандор, значить, клавісю. А тут десь мав жити... ну туй за мостом. Туй за мостом ісе... Туйка за мостом ісе територія Мацура, Кот Д'Івуара. Між іншим, ісе ми ще не виділи в нього. Добре, бо ми сюди не на авто прийшли. Я лечу в Маркарт. Кедеш, айно. Ми летимо в Маркарт. Кіті сте бавили Skyrim та порозумієте отсилку, дораз увидите. Як поклали піраміду, кіт ніко не знає облегчити вес? Не знав. Це тут ні в року у когось басейн, не кіте. Якось це дуже басейн модний поклав. Добре, мені десь туди. Майнкрафт із шейдерами дуже красивий. Ви сте знали. Кіть не знали сте. О, і себе мало бути туй. Айно. Коротше, Маркарт. Прилетіли ми у Маркарт. Йой. Так, тихенько. Ну. Я годен твій вес і зробити на 0, руками махнути і полетів, айно. Ну, і це, коротше, Майк Кавка учинив Маркарт. Туйка храм Дібелли. Туйка храм Дібелли. Майко, а ти бавив в Skyrim? Ти розумієш, за що йде бесіда? Я просто не в курсі. Храм Дібелли. Ну, або я вам не все хотів казати. Сі мікробіомчики такі, видите, там темний ліс, березова хаща, і це би мало бути болото, або щось не дуже болото. І це джунглове дерево, не похоже на мангр. Між іншим, Майку, чого не то? Ну, коротше, Маркарт, ото варош на югові Скайріма, ну, на юго-западі, де дуже страшно високі гори кам'янисті. І воно, ну, реально таке. Там, де воно? Ось реально варош вшитий поміж скалами, так. Та зато кажу, і це Маркарт.
Добре, я хотів то. Я хотів проказати сі піці біоми. Я реально Skyrim бавлю, Никита, як класно. Так, тут у нас Недер. Тут у нас Піці Недер є. Є портал. Дуже класний портал. Є тот Фортрес. Між іншим, я так пам'ятаю, що можна було в цей Фортрес залізти даже. Йой. Так, не вийшло. Як я на нього залізав? Коротше, як я на нього залізав? Ну, тут, видите, спавнер тих... спавнер близів. Бо Майк порозумів, мусиш му по-моровінськи об'яснити. То тваруш, де гарадичів не є, бо маєш знати левітувати. Звідалися за Minecraft 2. Раз ніч не можу поїсти. За перше, скорше всього, то не буде гонно називатися Minecraft 2, бо Microsoft має права на саме слово Minecraft. А на другого бока, ото не годен бути Minecraft 2. Може ночі вчинить щось класне, просто бо він не дурний чоловік, або... Я би не мав дуже високі якісь чекання від того. Коротше, Піці Недер я зацінив. Йдемо далі. Тут є много таких мікробіомів. Він просто фізично не може називатися Майнкрафт. Так, тут Піці джунглі. Піці джунглі. Не так інтересно, як Недер, або класно ж є такий біом. Тут Піці Енд. І Никита. Сися башта із тим із шалкером. Я в шоку. І корабель. Никита, корабель. І Енд. Реально Void там. Юй. Знаєш, що би було класно, Майку? Кубись там реально... Кубись це реально прокопав долину до Войда. А може вилізти на цей корабель, інтересно? Це поберу. Щось тут якийсь дуже руний сись. А де тут є ендроди, по котрим треба перескакувати? Не вийшло. Ну добре, що не впав у Void. А там сутелітри. І це, знаєте, таги тут і відосики. З... Що когось не заплатив за цілий Майнкрафт і бавиш типа PC-версію. Господи. Добре, я поняв. Дорос, я свої крила заберу. Ага, я поняв, чого не можу туди заскочити було. А де крила? Ну, шалкер, йоу. Нике, у тебе тут ще тут запасні приколи. Тут мав бути тут рамка на предмети з крилами. Піці Енд такий, я зацінив. І Void дуже класний. Страшно. Так, що пишете? Не треба бавку челяника, котрий... Ні, то щоноч
Який зноча чоловік, ото вже окремий вопрос. Тут була бесіда якраз за то, це реалістично чекати Майнкрафт 2. Ну, та я кажу ж, він інтересний челянник, він би міг щось придумати, бо я би много чого не чекав. Ай, ну, почтим у Войд упав. Почти спочив. Так, тут сніг. Причому такий білий аж очі ріже, видите? Тут іглу. А тут мав бути палац, а під палацом мала бути яма туди долі, а там мав бути зомбі-селянин. Не допрацьовуєш, Майку, не допрацьовуєш. Там мало бути ще то. Та Арктиці кладу 8 із 10. Бо класно визирати, бо іглу хибит то не згенерувалося, но розказуй. Там мали бути тут і дві кліті, і зомбі-селянин мав не сидіти. Так. І це вже будуть видав два послідні, айно. Айно, це березова хаща. Такий простий чіловий біом, айно. Хоба, хоп. Із не дуже глибоко в ріков. Юй, знаєш, що я подумав? Ож, із поміж цими піці біомами мало бути ще піці село. Ти, Майку, відів моє піці село, я тобі укажу дораз. Ну, то треба до мій буде летіти, бо дораз укажу. Ну, і послідній пустиня. О, видите, піраміда є. Тут є пустинна піраміда. Класна така. Піці піраміда. А ну. А чого не є того? Там мало бути тут, Майку, ну. Там мало бути дулі. ТНТ. Ну. З курта мені сесі піці біоми дуже полюбили. І мені видно, що я десь туди і учинив був сесе піці село. Шейдери у Калідорові майпарадно позірує? В смислі? Ош. Ну, то й файно. Добре, летім туди. Так, ще учинимо такий обзор з усіх боків. Ще який маркер парадний з цими піці-біомами. Айно. А, нам взагалі десь... куди нам? Нам туди. Ні, туди. Ні, туди нам. А чого він біжить? Так, тут десь мала бути Лазорікова база такої. Лиш не встигатимеся подгружати. А, ну він не біжить, він паде, ну щось таке. А, ну я в принципі добрі лечу. Ники батя не арештували за те, що смітиш ідінням у польотові. І все ще радуєтеся, що я у польотові не серу. Сяку механіку в ноч не додумався додати. Так, то вже ніч. Настала. Темна. Йой.
Нам путять достано. Піраміда є, колодязя не є. Ну. Йой, там уже лягли спати, я раз не дуже можу лячи спати. А я можу лячи на дерево, наприклад? О, можу. Порядок. Направду файно, аж не знаємо за такої мегалячки. 300 апокаліпсис на сервері, ну. О, між іншим, когось знає, чия сесе хижа? Когось і зачав був строїти на серверові ще перед тим, як я закапчався. Мініся так видить ще перед тим, як я закапчався. І тут більш ніч не є. Бо сесе знав ж Сандерова. Цирков клав Томаш, се Сандер клав. Дерево я клав. Угу. Так, Юрково туй. Так, туй десь має бути моє піці село. Ай, ну туй є. Ну, Майку, ану, кіть туєсь. Та ники, ще в тісікої мало бути. Піці село. Заходиш, тут у них є тут фонтан, дзвін, є одна хишка, друга хишка, Ковачова, та й церков. Та й дерева поміж ними. Це якої піці село. Мене дуже повеселила була така задумка. Йой. Ого, так може було залізти під то. Піці село. А це що таке? А, і це горі тот портал, котрий йде у недер на стріху недера, айно? Там якась транспортна розв'язка має бути, я так розумію. Все тут Іліана, айно? Страшно. Ліземо на хмари. І це, знаєте, гілті в казочці за... як то? Це гілті в казочці за магічну пасулю. Аж 3 магічні пасулини посадили, воно виросло геть від горі. І там гіганти якісь живуть. Наприклад, гізий колос. Ну, ідім, попробуємо, поникаємо. І це має вести на стріху недера. Я сюди ще не ходив, таки добре тямлю. Мені Артемій указував, бо... О, тут даже штрека є! Ой, бо індустрія, слухайте, фунгує. А є підписано хоч ождейсе? Не підписано. Айбо, в принципі, мало бися розуміти, айно ж з-позад желізних блоків все має бути тот. А то там що? А, і це у End має йти о 60 і тому. І Strongholdове, айно. Круто. Вау. А це чиє не ясно.
кампець туй наклали. Ай, ну якісь твої старі ферми, гонно бити. Так. Але ж то були титани, а не гіганти. Ай, ну. Чогось чолині, а не зелені? Що? Що чолині? Ай, бо суть і зелені тут і. Міг і зелені навити. Із магічного того. Із магічної пасулі моглися і зелені наспавнити, насправді. Парувало би май. Шкода ж все закривать бережникового колоса тепер. Ну, слухай, маєш правду. Айбо тот портал, котрий долив, він там і стояв. Я так розумію, аж хтось хотів спеціально покласти руну над ним. А на кілько воно страшно його закривати? Йдемо поникаємо. Що за шейдери? Emilian's Draw. Це Емілі Міман. Що? Емілман. Ну, айно, маленького закривати. Не знав, як це виліпшити. Що за шейдери? Дораз уповім. Ки добре тямлю та Make Up Ultra Fast. Айно, Make Up Ultra Fast. Я, видите, перепробував много всяких. Я перепробував много всяких сесій доста, на таку слабу систему, якою у мене, та вони доста нормальні, і при тому дають якийсь адекватний ефект. Тож. Вони не паскудні, мені се люблять. Hard Metal Craft, здоровля. Не дуже файно по відношенню від обережника та його роботи, не знав. Сись портал видав, який добре розумів, та клав Артемій. Та можешся з ним договорити перенести. Кіть воно не мусить бути руно сперед колоса, воно могло бути десь із боку. Або у той самий час бережникся не жалував. Та не знав, І це не мені розрішуватись, які конфлікти, бо конфлікта раз не є. Можемо проголосувати. Бо туди Артемій поїсть, тепер переробляйте самі. Так, бо я не розумів, це і там мав стояти портал, а як ото фунгує. Сись портал, що той дулі, та бережник собі поклав сам, щоб йому було майшиковно бігати від стройки до ферми желіза і туди назад. А тот горі поклав Артемій, уби мати в тому самому місті то-то. Видиш, добрим затімило, що Артемій клав, що тот, що горі, або каже, аж було без ліан. Або кіть не є ліан, та треба і так якийсь метод тудися добирати. А кіть у когось не є крил, та що буде чинити, айно? Має шкода, штуйка вже не є цих двох. Вони туй були? Вони авать туй були, авать туй, а вже їх не є. Курочка з кріпером. Так ось був без крил, та треба йому було гурі ясно. Бережник 100% не віддів, він сесі півгода таку й до мак не заходив. Та й в принципі і я почти не заходив. Тепер лиш маленькося появив час та дорадивимося щось із вами показкувати. Між іншим, низько класно. Мені ся нинішній стрім дуже полюбив. Не ось я ся сохраняв, ні, я ще нікуди не йду, просто кажу, ось класно. Ось я дуже радий, ось вернуємося. Так, що там пишете? Зізін 696. Доброго здоров'ячка. Як ся маєте? Так, можемо і з'їсти одну ягоду. Никося не насердить. Пойме. Обзираємо сюди. Туйка колись давно стояв замок, а пак го розбомбили. Пойме, поникаємо на руїни. І це
Як того чоловіка звали Віталій? Ну, чого звали? Звати його Віталій, а? Це був його замок. Він пак його розбомбив. Так, по-жорсткому. Причому дуже класний замок був. Там десь у Петра на YouTube каналові має бути ще відео, як це клало. Той був насправді такий крутий, великий замок. Замчище, видите? Його подорвали. Десь були скріншоти з того. Ну, газда замку дорадився, що треба зносити. Бо насправді можеш це теж лорово підв'язати. Можеш, наприклад, написати на Коцкопедію статтю, ось тут був такий замок, а пак ну, там була якась навала страшна, а якась друга бідася стала. Йой, то ніч. О! Єй, успіх. Ну, добре ж Іван за комп'ютером, то може лячи спати. Зачинаємо судовий процес. Справа Коцки проти Артемія. Та чого? Ні. Якраз ось Артемій лиш поклав був портал. А тут Іліан, ну, то не була його задумка. Зізін пише, я ніч не знав за Майнкрафт, як строїти. І що? Ну, береш блок, кладеш блок, береш блок, кладеш блок і маєш стіну. За стіну все можеш прятати. Все доста елементарно. А далі раз та й научишся чинити щось майвелике. Наприклад, тільки люди поклали ціле село, велике поле пшениці, млин, та й туй іпен село. О, так кіть уже говоримо за села, то дораз підемо і до Івана. І до Івана підемо. До фангеймера. А я тут, між іншим, нігде не ходив. Це такий циркул? Це щось? Це скорше хол якийсь городський. Ну йо. Я в цьому селові нігде не гуляв, не никавим, що тут є. Така площа. Між іншим, любитимеся, як учинили той коцку таку. Ну, не коцку, а й таку, длажбу. Вовкун дурів такої техніки демонтажа убистя. Самий поширений мід за Хуський замок. Уж упалила в нього блискавиця, айно. Уж трафив груму порохові склади. Айно. У Бережника там така яма велика під його хижувань до бедрока. Айно, є таке. Ватра душ добавлять атмосферу, правда. Та летім туди. Летім до того. До фангеймера. Зараз будемо пролітати коноху. Туйка десь Наруто. Туйка Наруто є. Спознайте його? Просто, зараз. Я лише недавно почав никати Наруто. І це вже тут дораз 2 годи стоїть, айно. А я недавно почав никати Наруто, і я наконець порозумів, контекст. Доста круто. Так, стояча цирка у лавицися не клали, айно. Так, Артемій пише, нагадавимося, що там у селові яйце шарканьове стояло. Ого, круто. Серце закололо, що воно ще не в музеєві, Що там з Новоселицею? Не забив за Новоселицю. Я не мав часу послідні 2 місяці взагалі. 2 місяці сесі були такі страшні, що. Новоселицю надіюся, буду годен презентувати вже на початку февруара десь туди. Скорше не вийде.
Наруто, боротьба за голову в селищної ради. Ай, ну щось таке виходить. Кого буде Хокаге на коцках? Правда, тут маленько дисбаланс, бо вони строїли, тут видите, вшитко в японському такому стилі. Не в японському, а ну коротше. Кажу ось дисбаланс, бо і це все не визира так, як визирала Коноха у мультикові. Вообще. Юй Саске взорвав гранату в селищній раді. Капець. І це страшно. Юй. Я не відкрив крила. Капець. Не можете так голосно сміяти, у мене крила не відкрили. Ну, то не Коноха, добре. Айно, у февруарові б мала бути новоселиця. Дуже ся на автонадію. Ну, тут би ми вже мали заходити до Івана. А що б хотів указувати? Селом хотів указувати, ні? Тут Іванів недостроєний замок. Це ні, це не Іванів, це щось друге. Це якийсь інший замок. А, це Стасіової компанії замок. Ай, ну гінди є то. Господичку. Ай, це був розривний анекдот, направду. Дуже розривний анекдот був. Це як кличе. Слухайте, нагадайте мені Поголяниця, айно. Причому у мене у Поголяниці теж є хижа. Гіндика моя хижа у Поголяниці. Кампець тут все се поміняло. Ха! Кампець. Само хижа. Півниця. Гриби наросли. Я в шокові. Само хижа. Ну добре, перебачте, я тут відходжу від теми. Ідемо маленько. Так, це кампець, що це тут за фортифікація? Тут цього не було. Я тут був останній раз, та цього замка тут не було. Каштель гільдії крадачів. Музика ся запоздила на Коноху. А що за музика тепер? Тепер іграт. Ні, там дали Скайрімовської. Ай, ну це Hero Adventure Time, варожди вшитки з крадачами. Ай, ну, і все, видите, тут якусь руну наклав стіну, бо тут був нормальний спуск людський. А тут просто виріс замок. В принципі, сам замок не пюлий. Ай, ну ж. Ну, доста паранна конструкція вчинена. Ну, ніч не є, правда. Тут мала бути стайня на коні, це щось таке. Або ніч не є. Ну, сисюхашку помню. Доста парана. І це вонковий гриль. Вау! О, класно! Неките як круто, я не знав, що так може. Ні, ну, в принципі, може це було догадати. Файно, файно. Ну, тут у цього чоловіка дуже паранно задекорована місність.
Гуйцанка. Файно, то й файно. Ми йдемо далі у у Куртацьку подину. Ну і всі тіні це шейдери. Мусите мати заінсталований авать Optifine, авать Sodium і Iris, аби у вас були шейдери. То я собі можу переключати, і це виключені шейдери. Сяк стандартно возират Майнкрафт, А далі я собі їх можу включити. Шейдер то фактично просто додаточна програма для відеокарти. Там були серії за всякі специфічні країни, одну світа то є аніме. Наприклад, країна, де можна було забивати один другого. Kino's Journey, Kino's Journey, ото дуже файний мультик. Правда, перший сезон дуже поранний, а другий сезон дуже чудний, бо у другому сезоні повторяються перві серії, просто перемальовані заново. І мені ся то виділо дуже нелогічним. Куртацька подина, Никите. Класний прапор, між іншим. Класний прапор. Куртацька подина, Куртацький край коцок. Що тут нового ся появило? Получилося, що у другому сезоні якийсь ремастер, і він споза того просто був не натільки інтересний, бо в тій серії я вже відділ у першому сезонові, і якогось нового контента вони не привнесли. Ож половка серій другого сезону були нові, а половка реально просто ремастер першого. То я би казав, що кіть хочете никати Kino's Journey, та никайте, бо дуже, направду, дуже крутий мультик. Під ним от всякі філософські звідання, а й бо другий сезон туди не никайте. Тут щось мало бути, а не є. Це якийсь готель. Це що? Це якась просто етажка. Це все якісь нові хижі, я сі не видів. Не сю. Я тут давно не був. Або... все новое. Селиш тут було тямлю, та й сесеся зачинало класти. Або тут одну пусто буде, це театр. Іван розказував, що театр поклав. О, круто! Никайте. Я сякого ще не видів. Ож гиб туя не просто в землі посажена, а й на азалії. Вау! Класно! Кося до цього додумався, дуже круто. Вночі шейдери поранно визирають. Не всі єднаково. Знаєш що? Мені які дуже любили. BSL такі досить тяжкі. Bliss теж тяжкі. Міся любив ще Сілдур. Сілдур дуже простенький. В тому плані, що він по барвам ніч не міняє, він реально додає лише тіні. Значить, тут ті текстури, які ти видиш у Майнкрафті, просто ще є тінь. Вони просто май не напряжні на відеокарту. Там під Куртацьку подину, видиш, кілько їх там бігати. І це у Івана Фурт проблема, аж він не засвічує. Креденсбанк. Класна називка. Перший банк Куртацької подина. Подо мною когось гарчить. І це Сокотач чуєте? Гарконит.
Сюди можеш іти? А, тут мав бути офіс, типа, ну тут мали тут і всі банкарі робити, лише раз пусто не завезли. Ну, включу Солас, він це мені дуже любить. Якраз писав там Артемій, Солас дуже класний, або він дуже тяжкий на відеокарту. У мене кой Солас включав та паде FPS до 30. Він такий доста фантастичний, оняйно. Або дуже читаво паде FPS. Ось його на скріншоти треба. Ось я зайшов у Креденсбанк. А ще мені дуже любить. Мініатюр шейдер такий непоганий. У нього теж основна ціль. Ото просто додати якесь яскраве світло та й тіні, або не нагружати відеокарту. Potato Shader та й ті, вони дуже похожі між собою. Що ж, лише маленько додавлять моє освітлення іншого. Ну добре, йдемо в банк. Або у всьому чайному шейдерові, у ті, що мені не любить, то фурт якась така мгла. Усягде. Гобліни-банкіри. Точно. Мініатюр шейдер мені любить, або там мені видить, я виключив тінь. І треба включити. Profile High. Lightning. А чого тіні не є? Це в них і не є, і не було тіней, айно? Сеуси, це що? Йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ні-ні-ні, це не буде діла. Йой-йой-йой-йой. Такуй на нич. А в Potato шейдерові теж не є тіней. Ну Potato шейдер файно визират. Він змащує все все, або... Помню, кліп робив колись перший раз у Векторі. Та Вектор включив. Ага, ну то було весело. Так, а можеш у банкові залізти тим банкірам у... Ні, то й не йде спуска в півницю. Де лежать гроші? Де лежать гроші? Що це за банк? Ну, каса Фосо, або... Не є нігде спуска в долину. Там вгорі пустий офіс, а мала бути півниця, у котрій... Ну, в принципі, чути, ось там у півниці вже захватили. Де не грабити, поникати. Ну, Мегаля зась забайтили провіряти шейдери. Все, не можеш. Зараз включав собі то, що було. Та йдемо. Никайте, кікуся наспавнило. Я в шокові. Сюди би парував ембієнт із Шрека, коли Шрек із Сомором йшли у вариші з пустими вулицями. Та бо всі були в Колізеєві, айно никали на битку. Який добре тямлю. Це що, той футбольне поле? Це теракота? Це такое теракота, ні?
Є тут повно нового. Лиш все пустое одну. Ще перші хижі куртацької подинися строїли, кої я казав, що хлопці маєте зомбаків під хижу. А, пак то ся, в принципі, і не дуже поміняло. Я ся там як поселив був, ну, дораз укажу. У мене тут теж хижка є у куртацькій подині. Ага, це така гіба многоетажка. А це що? О, щось класно задекоровано. Ну, опа, йдемо поникати. Хоп. Йдемося натягнемо. Це що? Продуктовий боут. Скорося відкривати. Боут коситься Дельвейс. Ага, це боут зайти в один боут мусить через другий. Аж косичений боут туй. Добре, класно, мені се любить. Є лада, і у ладі суд теж косить. Добре. Туй файно. А це продуктовий, айно. Це холодильники з м'ясами. Це щось таке. Ага, це має бути прилавок, айно. Кампець величезної. В смислі, аж прилавок дуже довгий. За прилавкове місто. А тут ніч не є. Айно, на подах куртацька подина має проблему із сквотерами в США. Айно. Інтересний концепт полиці такої з цими гарадичами. Мені се любить. Файно визирати. Йой, то вже ніч. Я і не встигну добічи до свого. Ану. Можемо заспати сяк? Є, порядок. О, якийсь шалкер забув. Ще й не пустий. Ту етажка, у котрій мені Іван хотів продавати, ну не продавати, а давати в оренду боут один. Ні в року. Ну і все класно возирати. О, а й це вже тема. Сяку хусті на нову пошту у 5-те відділення на пошту через магазин заходити треба. Ага. Ну, болт із медом я зацінив. Крутяцький. Ще один болт із медом. А, палітра. Палітра паласів, ясно. Там все слово не стає у тю. Палітра паласів. Юй, диките паласи висять. По кровці висять, знаєте, всякі у тому. Класно. Все крутий болт. Все мені ся любить. Той раз не підписано, бо я так розумію, тут має бути якоїсь цуря. Фосо, мені ся любить. Причому, видите, зафарблено по-іншакому. Все не інної барви видав. А, ну це май темно-синій, це май світло-синій. Класно. Далі це... Або це ще видко у процесі конструкції, айно. Тут один пустий, і це видав один тот, котрий мав бути мій. А цись. Котрий мав він в оренду брати. Йой! Так. Тут сквотери зась. Сквотери. Картина за медом. Айно, я не знав, як то фунгує. Вона б мала впасти, або не паде. Спомнивись, уж теж маєш квартирі у куртацькій подані.
Із блоків сот можеш учинити стіну, гі заклеєна тапетом. Айно. Так, і це що, та пивоварня мала бути, айно, це що? Куртацька пивоварня, айно, лиш тут, правда, раз ніч не є. Пиво ще не завезли. Тут виросла ще одна висотка. А й бутуйка, знаєте, яка основна біда? Я тогди, коли... Це що за глюк такий? І це не неблагополучний район. Благополучний, бо видиш, то-то. Болтися почали відкривати. Айбо сквотери. Айбо, знаєте що? Я се Іванові туди казав, та й вам оповім. Ж видите, це гіби такий жило-офісний якийсь такий комплекс, айно в тебе на першому етажові комерція, а на другому, та й третьому, та й четвертому етажові люди мають жити. Айбо вопрос. Як прийти на другий шток? Як попасти на другий етаж? На углові? Тут зась потемки. Кампець. І це всяк не можеш лишати. О, кондитерський боут наш колач. Тут теж парадно. Єно шкода, і це лише декораційний торт, бо ти його не можеш з собою забрати, а то ти його не можеш купити хіба. Кітьби він був у ладі, та його можеш із лади комусь дати, і тот собі членик його хоч де покладе. Що, арабські іммігранти? Куртацька подина у єному всесвітові з кіном «Я легенда» з Віллом Смітом. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. І це я тепер ходжу пустими бовтами, ні? У день вулиці пусті, у хижах нікого, а зомбі десь у пивницях і в каналізації, реально. Тут файно. А десь, кажеш, заходить? Кафе їдальня люблю левиш. Круто. Велика похвала Іоаннові, що він наконець задекорував много цих міст, бо тут всяде було пусто і було, ну, так, доста... Реально в якомусь ужастікові. Просто ніч не є. Страшно. Добре, а де на углові, кажеш, заходиться? Ага, туйка? Туй треба було якось підписати. Ось десь заходить до хиш. Бо це дуже непонятно. Айно, туйка боут із медом, а туйка руно така сама комната, здоров. А туйка руно така сама комната, і всі тут і другі, просто не підписана. Та вход на другий етажі мав би бути якийсь читаво іншакий видав, ні? І я не знав, Іване, це ти тепер мене никаш, це ти слухаш. Може пак ти напишу. Ось теоретично вход би мав бути читаво іншакий, би люди знали, десь заходити догорі. Ну, та й тут вже, я так розумів, буде нереально. І це будуть трьохетажні квартири такі. Це туйся видав, що буде якось ото розділятись. І ради чи туди мав ще йти на слідуючий етаж якось. Типа того. Ага, добре, чуєш, не, значить. Ну, коби, наприклад... бо тут має великий мінус зась. Має великий мінус зась у всякій планіровці. Ось, наприклад, найбудеш я куплю сесю квартиру, так? І себе була моа. Та я собі тут можу, ясне діло, настроїти всяку двіжуху в горі, всякі тут свої приколи. Або далі пак когось купить, наприклад, і цю квартиру, і він не може зайти до хиш, уби не проходив через моє убистя. Тут, коротше, не знаю, тут так наплановано, що тут некомфортно буде жити. Наприклад, кіть я купу сесю крайню, там мені треба буде, значить, через
квартири двох людей заходити, думаю. Ото би можеш якось перепридумати. Наприклад. Ой, Іване, слухай. Коби, наприклад, ці гарадичі були не туй у центра, або вони були туйка збоку. Бо вони були збоку. Та тоді ти вилізеш збоку та можеш утяти калидор. Можеш утяти калидор, та із калидора може буде до кожного окреме вже приватно заходити. Айно? І це я тепер приклад кажу. Ось, наприклад, найбуде ось туй гарадичі. Наприклад, туй гарадичі. Та тут би була стіна. Тут би була стіна. І такий калидор. А ну ж пой. Точно чекаємо. Чекай, бо я тут. Най за собою захарю лиш. Ну-ну. Чекай, десь. Класний прапор. Ось тут щось таке. А, це такий гібодвір. Файно. Ага, тут ось тут так і плануєш, айно вчинити, ось це буде гурі стінов буде калидор, а от калидора буде у квартируся заходити, айно. Це як? Раз не дуже очевидно. Ось тут, наприклад, просто тут буде стіна, наприклад. Та понятно, що там може бути квартира, або тут буде помало міста, може. Тут буде тісновато. Ну, то таке, я не знаю, тут раз просто нико не жиє, то ти все можеш хоч як класти. Класно. Ну, цей комплекс визирати вже намного має інтересно. Сюди хочу зайти поникати щось, що тут. Все таке, якби зась якоїсь авать кафе, авать... Ні, і це б мала бути то так. Це строїтельна компанія Фанток. Строїтельна компанія яка? Шток? Ага, тут і кабінетики такі, можеш бесідувати. Фанток. Панток. Ну, коротше, я собі хочу покласти хижу, а вать купити у вас квартиру. Які у вас пропозиції? Тут на столовий ліг. Що ти думав, то бордель? Много. Можу провести, а ну, куди? Ось це вибрав. Ну, указуй. І це буде віп-квартира, типа віп. Ну, елітно. А можеш туди зайти побзерати? Бо я раз не дуже порозумію, як туди залізти. А чек, Гарадичами, тут буде, ну, типа попіля стіну пущу калидор. У вас тут коні бігав ти ще. Ну, айно, я поняв. Гурістінов калидор. Айбо все ще не готово. Маєш щось готове указати? Скайрім бавиме. Хуя, хуя, хуя.
Кампець, де то так чимчикує? Тікат. Мушу попути заїсти, да, що? Не беру у бічі. Ну, сесюм никав, аж порано визирати звон. Ну, туй вже і квартира готова, і Гарадича є. Маленько. То Градичі маленько не продумані. Там Градичі на першому етажі маленько не продумані, бо у стіну ся упирають. А ще розігрувала. Ну, планування таке, доста не піле. А що є доступне на продавання? Я на одного бока хотів би щось на верхньому етажові. На одного бока хотів би щось на верхньому етажові, бо можна було далеко відійти, та й би можна було зайти на стріху та вицить летіти. А ну, указуй мені якусь файну квартиру, продавай мені. Вовкуне не робить то та мапа, котра в браузері, бо ми ся обновили на майсвіжу версію, а на сів свіжу версію то плагін серверний ще не робить. Уже на свою вкус. Туй, указуй. Або мені то може без бутера квартиру, я просто хочу, ну, якусь поникати. Ну, тут не піло никайте, тут вже суд хоч стіни, розплановані квартири, доста файно. Бо у ті з передущих хижі виділися, ну ж там другий, третій, четвертий етаж, воно просто все є на пуста коробка. А тут вже можна, правду, брати собі квартиру та жити. Що, і тут маєш квартири? Так. Ну, і ще квартира, у тебе ми були, та і ще VIP-квартира. Які VIP? Де? Що? Я не поняв. Ага, у всьому. Тобі треба якісь називки їм придумати. Ну, то їм раз забарикадував, бо там жителі би не повтікали. Добрі. А знаєш, як ото можеш вчинити? Слухай. Той, який у тебе стоїть покровець, та вони би не мали могти вийти, бо житель має висоту 2 блоки руно. То ти, кіть покладеш там авать півблок, авать покровець, та він ся не стане. Він не буде годен вийти вон. Я знав, бо просто не заклав били, ще не побили, бо там із Гарадич такий паду. Ну і сяй. Ну добре, указуй мені якусь квартиру, я серйозно буду купувати. Дораз це буде витокмити. Або таку, бо у неї мож уже було зайти не скажити. Бутер не треба, я се вчиню. Туй не беру, казав їм ти Ну, в чого. принципі, йшов на углові. Ні, сесю не беру, казав їм ти чого, бо тільки люди будуть нові заходити, та через мову хижу йти до себе. Все не добрі. Так не має бути.
Тоді у мене тут такий плануш. Та ж предложив Гарадичу вчинити. Айно ж, кітуся перечинять Гарадичі, і ти направду продаєш мені квартиру на 3 етажі висоту, то я б взяв. Ож кітуй Гарадичі будуть на крайові, та тут буде коридор, а се все місто гиби буде єдна велика місність, то я би таке взяв. Або насправді і все може даже повеликое. Я би може взяв у ті хижі другів, якусь ми вказував, там де вже поплановані квартири. Де то було? Можеш і там. Там теж досить файний вид на ціле село. То в того бока десь? Кот Дівуар, здоров. Бились ми перше у тебе в селові, між іншим. Це що таке? Забрав сьогодні експірієнс. Ти ся можеш рахувати, уж виселив його? Ні, у ресторан забіг. Не мався розчитати, я так поняв. А, то там було. Гінде. Ож там їм думав. Ай, ну, персона нон грата. Персона нон взриватта, даже я випою. Кріпер персона нон взриватта. Ну, на щу досить файний вид. Айно, я за сю би думав. Тут всі двокомнатні. Ну, трьохкомнатні. Тут все порадно, кроме Гарадич. Треба нових поталантувати. Здоров. Здоров'я. Так, тут на першому етажові насправді не дуже інтересно. На другому вже якісь май квартири з плануванням. Ні, то на майверхньому були з плануванням. А вони тут всі єнакі. Вони тут всі єнаково зирають насправді. Так мені ся видить. Або тут ті, то та, що там горі, що була з значкою на розіграш, то там якісь майвеликі комнати були. Тут ся можеш заблудити. Айно. Тут якісь майвеликі комнати. Низько новоселиці не буде на стрімові. Низько новоселиці не буде. Ну візуально всі єнакі. Тут лише уже ся йде на стріху гет. Взагалі, я би си тут взяв квартиру, або треба знати, скільки вона мене буде коштувати. Та й... скільки вона мене буде коштувати, та й... це будуть на Гарадичі писатися етажі. Бо я знав... то. На якому етажі в мене квартира. Бомся не заблудив, бом до чужих людей до хиж не зайшов. Буду класти в новоселицю, у мене там є ще пару невеликих об'єктів. Аж до фінішу б сталося піцицько. Просто ж не мав їм часто то фіналізувати.
там насправді на серверові треба ще подайки штімування на серверові вчинити, бо все правильно фунгувало. Бо ніхто не міг вандалити. Ну, що не так легко. То навіть не в постройці. Основний блокер до запуску того проєкту до публічного релізу, то навіть не постройка, а специфічна серверна конфігурація. Здорово. Так, там щось писав Іван. Ще буду чинити пентхаус, де буде VIP-квартира. Тут не треба пентхаус, тут усе визирать нормально. Мені не треба VIP-квартиру, мені доста і нормально, або я там міг жити, або я міг спознати який етаж. Наприклад, най буде аж сись етаж, айно ж. А, це значить єднака, просто ся не поділена на комнати, а ся поділена на комнати. Ага, я поняв. Ну, наприклад, я би взяв сесю комнату, котра навпроти... Наприклад, я би взяв сесю, котра навпроти тої розіграшної. У мене тут є вид на зарватий портал. Насправді, ну та й хаща на такий вид не дуже. Заберу свою факлю. Вона гроші коштує. А всі в квартирі що? О, тут вид на маяк. Прикольно. Та й на санаторій. Ну, Іване, кілько хочеш? Тут, значить, усяде буде єднакий вид. Авать сюди, авать сюди. Так, що з желіза? Добре, іду принесу. Все, я йду купувати квартиру. Так, мені туди має раціонально насправді лізти гурі. То я стріхи полечу заберу. О, можеш піти, у мене тут є хижа. Йой! Я крила не надів! Я крила не надів! Боникайте, я пережив падання, бо в мене нормально цуря якось защита 4. Капець. Я крила не надів. Йой, мало ми серце не пукло. Так, написав мені Івану, що треба у ратушу занести. А де ратуша? Як я її найду? У мене що, тут не є готового їдіння ніякого? Ну, в принципі... Ну, є так. Є у мене штовх желіза, добре. Так. Куди то мені треба нести? 5 хвилин політ нормальний. Ага, ну поки як. Фангеймер штрек наклав, везуся не знав куди. Я не знав, де ти.
де ти можеш бити. Туй, кітися віз штреков нормально виціть. Кітися віз штреков нормально сюди, гикой на крутацьку подину, через сесе. Та туйка мав і завернути в долину, айно, і туй бися мав провести вже сюди. І туй тобі треба було вийти на сів штації. На сів штації тобі треба було вийти. Вовку на кітиня видиш? Та то. Знаєш, тобі треба було туй вийти. Бо туй з крутацької подини пак ще йдуть дві штреки. Єна йде сюди горів по Голяницю, а єна йде у долину, там де базарчик. Бивись коло виноробні. А де виноробня? Бо туй, видиш, іде далі дулі без кінця. Шкуртацький округ ся не кінчать такий. Так, і ой, перебачте. Ну, та де ратуша? У центр коло прапора. Добре, ідемо. Центр коло прапора, я приблизно розумів, де то. Що вам хотів розказати? Туйка, я сякой був поселив. Що за паутина? Якась паучина. Туйка, я сякой був поселив, та в всіх хижах ніч не було. І як той ходив, то фурт гарчало. Та я мусив, наприклад, я насів хижі стріху мусив був розібрати, залізти догорі і там світла накласти, бо там ся фурт спавнили фраси та гарчали на ня. Мені ся то читаво не любило. Ну. Йдемо, значить, несеме плату за квартиру. Йой. Не так, я собі такий узьму щось іще. Треба се ще взяти дещо. Що мися там гонно пригодити? Що ми там гонно бити треба? Там треба буде якийсь домашній комфорт теж вчинити, ні? Основною там треба буде ендерладу, а на ендерладу треба... Ну йоу. То на секунді не буде. Перше, що треба там буде вчинити, то постільси покласти. Є в мене десь той варштак. Так, відділимо Білу церкву, кітімете писавим за план покласти штреку закольцовану, де житель вічно ся буде возити. Так виходить, айно ж ти житель. Біла церков, чекай, я видав знав, де то. Біла церков туйка є. Із зеленою стріхою. Все воно? Кіті, все воно, та там. Ти ся видав повість сюди в долину. Бо є біла церков із синьою стріхою, а є з зеленою. Кіт там, де зеленою, та ти біля нас, а кіті синьою, та ти ся повість далеко долі. Прикольно, що Майнкрафт переклали на русинську. Айно, то зробили дуже конкретні люди. То зробили дуже конкретні люди. Подекотрі з котрих уголошалися тільки ще в чаті із зачатку. Так, добре, тут є прапор, а де є ратуша? Ратуша то значить сесе? Айно, біжить на роботу, де кидай. Йой. У горах церков. У горах церков? Тоді не знав. Вовкуне, оповіш свої координати. А ще ліпше лягай раз спати. Хрест члений на больниці порушення Женевської конвенції? Я ся в такому не розумів. Це ратуша?
Айно і са ратуша. Можеш ключ? Продано. Двері не є, ключа не є. І двері не є? Ну добре, я се якийсь придумав. Так, тепер би ще знайти, де була та квартира. То видав усіх? Ні, то гінде. Вовкуне, звір свої координати, а я тобі повім, куди йти. А ведь, в принципі, і не треба казати, куди йти. Тобі треба на мінус 1300, мінус 1300 по іксові і дасть 300 по Z. Ми десь тут ходимо. Так, де ми є? А де є хижа, у котрій я купив квартиру? Господичку. Ото сися була? Ні. З видом на маяк. Сися. То я ту й купив квартиру. Яку се виберу, та на ту яку се виберу, на ту покладу собі двері, які буду хотіти. Ну я усі убрав хижу. Квартиру. А коли заладите ССС перед дверима? Яму сисю. Зараз. То двері суд. Він казав, двері не є. Двері суд. На кождій. Так, де б хотів жити туди? На найвисокому етажові видав. Ну я вже казав, що буду напротив розіграшної квартири. А ведь може у сисю? Ну в сисю, добре. Двері суд, я си туди просто табличку вчиню, що я живу. Ну, і зачнемо собі напаровувати, значить, тут треба буде світло ще додаточно якоїсь покласти. Зараз будемо бачити. Добре. Спатися буде десь тут. Я собі видав чиню тут такий перестінок якийсь простенький. Я собі вчиню такий перестінок, бо у мене була така моя приватна зона тут. А тут би я з гостями міг потусити. Ну аж буде в мене... Ой. Так. Ципу під стіну, ципу під оболок. Видав ліпше туй вообще. Ну сяк. Як ото буде? Угу. Добре. Якийсь шалкер стратив. Ну, стається. Так. І... Так. Там вгорі щось може покласти буде таке. Добре. Так, я Вовкунові казав. Мінус 1330 та й 185. Десь так. Ти на мінус 3600 по іксові.
Ото де? Мінус 3600 по іксові? Мінус 3600 по іксові, то десь там. Я без поняття де то. Кампець. І це то не в Куртацьку подину пішов, все то десь не знав, кудись я повіз. Так, стратився шалкер. Тут помало світла взагалі. Та й деревам не взяв доста. Добре, булі лише метуй. Мені сюди треба. А мені сюди треба ендерладу, як мінімум, та й мені ще треба всякого дерева. Добре. Я си табличку хотів вчинити, з чим це не вчинив. Треба ми зайти до міда, що взяти. О, Никита, я з кошаром. Це капець. Я з кошаром. Я думаю, всі виділи? Там реально я з кошаром. Вовку, не вертайся в цивілізацію. Ти ся повіз кудись на хмари. Можеш си покласти якийсь мод на карту у Майнкрафтові, бо у тебе було докіть не то-то. Докіть не маєш... Докіть у нас не є порядку з тим плагіном. Уже 2700 по іксові, ну. Я ти там метав координати. Так, точно ми треба штовс дерева. Треба ми буде і вовна піцицько якоїсь. Бом си там учинив палас. Можеш си взяти сірої, або чорної. Треба ми буде все. Що ми ще там гонобити треба такого? Можеш в шалкер якраз назбирати насправді. Костяку скаджет. Ще ми теж може треба буде якогось желіза. Угу. Я чесно й сам не знав, що мені там треба буде. Треба якось задекорувати то місто. Деревам узяв раз лише дуба та й бамбуса. Що мені ще готовити треба? Візьму такий готовий компостер. Закидь він тут є. Так, якогось ще ідіння туди просто убило запасное. Айно. Отсяк.
Ну тут то саме, фактично. Чи рибу туди ще понесу. Ай, ну таєну торту. Таєну торту. О, мені треба буде ендерську ладу. А у бої вчинити мені треба обсидіана. У мене, видав, обсидіана не є. У мене обсидіана не є. Треба його начинити. А, та й треба не лише обсидіана, ще й то-то. Ендерперлу. Ендерперлу та й ватрачський тот порох, бом се вчинив око. У мене ендерська перла є. А не було в неї обсидіана нагоду? А, та я се можу тут вчинити. О, супер, супер. Все, я се можу вчинити. Кілько мені треба обсидіана? Das... Так, це сюди get. Мені треба 8. Мені треба 8 обсидіана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Що кажеш? Я так не стресував, коли перший раз сідав у мотор, як возити на практиці в автошколі. Господичку, я пропустив перві дві оповістки. Учишся в'язати петельки? Ну добре, ото теж деколи на Хосен. На Хосен нові скіли просто вчитися, щоб мозок не закис. Артемій звідається, що буду чинити з перлиною. Треба мені ендерладу вчинити. Так. Все туди гет. Є в мене десь той варштак. Кампець не є в мене на цілому етажові варштака, а не одного. Так. Па-бам! Ендерська ладичка. Добре. Успіх. Друге в мене би мало бути у сьому, там можемо туди летіти зась у Куртацьку подину. Пороззираємо бережниковий титанічно великий тот хмародер.
Ні, ну капець. Я з кошаром, я в шокові. Так, уже ми тут. Куртацька подина. Подгружаються хижочки. О, тут є. Хова. Вовкун десь туй. Мінус 1330, 185. Так, а де є моя квартира? Тут є моя квартира. Так, ендерлада у мене буде стояти туй. І якусь просто ладичку мені треба буде. Так, все на сміття на кухню. Так, а Вовку написав, що він вже десь туй. Бо на карті ми його ще не вказує. Воно на карті має вказувати який-то то. Так, вообще, ага. Так, ще один варштак туй, біля постелів був, не був. Даже не так, а й май близько. Вовкун зась далеко, бо вже по другів тів. Я світла більш не брав, ну добре. Так, тут хотів їм такий варіант собі придумати приватності. Такий перестінок. А вот СС даже нет. Что и достасяк. Так, тут хотів їм косицю. Якусь усього угла забити. А тут може бути шифон, насправді. Шифон такий великий. То треба було взяти, видав, темного дерева з собою. Айно, не з дуба. З дуба я то не вчиню. Треба було взяти темного дуба. Та тут учинити шифон. У шифонові буде цуря стояти. І тот шифон буде переходити у якусь книжну полицю. Штуйка будуть книги. А туйка буде. Туй має бути столик. Ото якраз із простого дуба можеш учинити. Так. Ось учинимо гарадичі. Сяк. Да, як так даже. Як то мені... Ага. Або ні. Так туди на стіл ніч не може буде покласти. І це перестінок такий. Ось мені треба якось візуально розмежувати між собою комнати. Ну, уби я не клав цілу стіну, то я зробив лише такий мінімальний перестінок.
Ну. Класно, тінь так. Тінь одоболока так іде. Круто. Добре, значить тут буде шифон великий. Який буде переходити сюди у книжну полицю. Добре. Туйк хотів столик, бо щось воно мені, коротше, не так. Акіть я учиню. Щось таке. Вовкунця розчебнув. Та кампець. Йой, Сегіняшний пробував від нам прийти і просто фуртумират. О, тепер я вже можу нормально на постіль зайти. Йой, слухайте, ото вже 3 години стрім іде, но ні уроку. А я думав, що в мене так гортанка пересохла, я пити хочу. Я вже 3 години говорю. Ну, я би тут хотів щось таке лишити за місто столика. Лише він мені щось не любить із бамбуса. А кить учиню смереки. Смереки мало ліпше. І так не ідеальний варіант, бо... Ну, смисл у тому, що там має стояти торта. Отак, уїдення розкладу насправді. Туйка має стояти торта. Бо гості могли їсти. Там були айно. Сюди намечу м'яса всякого. Це насправді моє. Так, ось тут можна було погостити. Тут якийсь палац може буде покучинити. Я з собою вовну брав. Не брав. Ну то не бай. Тут щось таке мало бути. Та й нормально. Най буде. Треба буде якусь стату. Треба тут буде якусь картину собі заліпити. Та й тут в мене може бути щось таке моє, якийсь робочий кабінет, наприклад. Мені треба буде книга. Кампець, у мене з менеджментом У мене з менеджментом своїх ресурсів все досить тяжко. З чимся не привчив складувати все у того ендерладу, в шалкерладочки, знаєте. Ну, вчинюсяк. Туйня ендерлада, туйня буде просто лада. І я у неї вже намечу, що мені там треба. Робочий кабінет учиню туйка. Туйка в мене має бути столик. Щось собі таке придумав. Ну, робочий кабінет, якийсь комп'ютер, айно. Щось таке. Туйка теж можуть бути ще косиці. Так, аби це місто все було уєнно в собі так файно. Айно, ну, і все так, зачаток. Все треба буде ще додекорувати. Дуже много всього мені треба поприносити. Мені треба буде на все кожу, ще мені треба буде, папір. Це у мене не є ні туй, ні там. Це все мені треба буде вертатися геть думаю. То много літання. Були в нього... Не було в нього більше півблоків всіх.
Так, туй буде ще сяк. Ну, та й сяк уже, айно. Така повноцінна кухонька буде. Може лише туди сі дві посунути та... Сяк. Та світло туй. А туйка і ой. А я то якраз дома вилишив. Ож і умивальник. Айно. Незро Єгеренко. Здоров. Здоров. Якраз ми споминали атаку титанів низько. Я десь там вище в чаті метав. Атака титанів то приквел до Мадагаскара насправді. Так. Спальня, гральна комната, зала. Та де? Це дуже піційська квартира. Як тут розділяти на 3 комнати? У мене це буде єдна велика студія. Айно, штуйка, я буду спати, тут у мене буде робочий кабінет. Значить, і бавитися тут буду. А це буде і кухня, і уєнно така вітальня гостям. Що я буду з гостями. Там когось за озером уже літать. Ну. Та й такое. Дуже много всього мені тут ще треба наскладувати. Пойте ще прийдемося маленько по самій Куртацькій подані. Я низько не буду мати сили то все додекорувати квартиру. Головно ж купив їм. І це вже дуже добре. Так. Крила в нього діти. Капець, Стасію замок, айно. Никита, щось це таке. Щось це таке. Щось це таке. Я вам кажу, варош крадачів. Тільки розібрали портал та й все. Я тя напудив? Як? Я навіть не знав десь. Як їм тя міг напудити? Ну, Никіта, що це таке? Це, видите, чудо-строячі. Я в шокові. А, Вовкун тя напудив. Ну добре, хоч не пустоє там. Не повністю пустоє. Бо вказує мені на карті, ось там ся спавнять якісь фрази. Значить, і так пустоє у дну. У дну має бути там пустоє місто. А, чуєте? Чуєте? Незро Єгеренко. Коротше, цей замок тут чудно стоїть. Йой. Ну, Ника, отже, що задекорувати? Взагалі, кіцяк никати та... Іван дуже много настроїв всього. Сама Куртацька подина.
то виціть зачиниться. Ну, цей замок до того ніякого відношення немає, якийсь ми перше виділи. І це вся місність, і це все Іван построїв. Туй Катин, церков, Яна, хижі, далі туй дули зась, якийсь замок почався строїти, не достроївся, якийсь монастир почався строїти, там якісь рибники, якісь іще ферми, всяка галиба, ну ж. Він дуже много всього зачинат, айно ж він не декорує никити. Сись, видите, фундамент стоїть. Він тут стоїть уже гід. Він все зачав, не доклав, пішов далі щось друге. Ож він поступно сяк строїть, і, ну, просто не все єднако шиковно приводить у готовність. Тут появилися вже сесі болтики доста файні. Мені ся полюбило. Там хотів у дальшому шорові, не туй. Та й усі в хижі видав, ні? Ну всі в хижі вже ся появили болти, ну, такі нормальні. Сесі з медом дуже класний. О, ти можеш свій транспорт припаркувати. Клас. Бути з цурем, айно. То те недостроєні штука по-своєму інтересні, айно, аж є якась алюзія, аж все варош, котрийся розраста, тайно. Ось воно справді в процесі постройки. А це що? Такий гараж. Щось мені все припоминать. Я сякі гаражі десь, я сякі двері на гаражах уже десь видів. Айбо зась, никайте, видите? Хишка яка? Піціцька. Можеш обійти довкола. Айно. Можеш обійти довкола. Та тут 3 гаражі. Туйся алашами йде дгорі. То пожарка? Ясно. Та це типа пожарний сядулі трубу всяк спущають. Правда, не є раз не мотора, не там гурінич не є. Ну то таке. Де я їх видів? Кого? Перебачте, я втратив нитку діалога. Кого мав видіти? Ну, тільки моя стара хишка. Така дуже перепакована деталями. Всякі тникати та... Ну, явний напхав дуже много. Так, виціть щось їм хотів ще взяти. Поникати це євня кожа. Кожі в мене не є. Євня повно земли. То мені не треба. Не представлявся, як уже у ті гасичися поднима от горі на тих пілонах. Ні, по куди би мали бути якісь гарадичі до горі. Айбо, ну добре, най вже будуть аллаші, бо в Майнкрафті так можеш залізати. Здоров. Ой, проведу малу екскурсію. Не кажучи як довго, бо я довго не буду. Ну, най вам Іван сам указує екскурсію по своєму селові. Все тут пожарник дулі трубу. Може було кругом алашів забрати блоки, бо було видко, що там горіще є. Ти взрали б... Ну. Або вже так стало, як це стало. Може, пак Іван буде мати дяку та перечинити.
Квартальна рада, старий квартал, Куртацька подина. Вукунся ругатись. Ага. Так, 10 юан. Ага. Ну, а і це патика. Амбулаторія, бляха-муха. Амбулаторія. Все. Ліг йому больницю, коротше. Не знаю, може колись у больницю завезуть по стилі, або раз сяк. Медицина у руснацьких селах, ну, така собі. Ну, тут логіка не є, правда. Лежимо в больниці, коротше. Ну йо. Десь я Іван дів? Ага, це тут центральний Патика туй. закладателі. Йой. І саміся полюбило. Такий, мотика така. Класна. А всього чекан. Такий теж крутий доста. Ну, проводь екскурсію. Розказуй. Може він Ну, розказує, а не... Це закладателю Куртацької подини. Мигалячиків дітей, ну та й я клав. Файно. Указуй далі. Сесь парк пару раз їм вже указував туйка. Ну, а і це сама перша хижа у Куртацькій. А, щось його перебивати. Може він нажима, та воно щось не йде. Якась Кафе, бар, ділька. якась Ні, де це? півниця. Потемки туй. Гобітська корчма якась. Ай, ну, якраз їм хочу показати, що це якась яма гобіта. Півниця в землі така. Така доста хаотична екскурсія. Там ми поникали, та й біжимо далі в другий кінець села. Ну, туй пап Єгер. Пап Єгер. Ну, тут доста читаво задекоровано, так ти вповім. Хоба. Всякое доброе істи. О, камін. Я вже Мигаль декорував, бо я лише нішек понаружи. Ничтя не чути. Ничтя не чути було. Кажу, це вже Мигальчиків декорував, я лиш поверхав, що чиню. Ага. Тут може мало світла хибить, або то таке. Я ся тому не дуже розумів. Файно тут достаник такий камінище. Косиці по стінам класно розкладені. Газда пабася кличе єгермайстер. Єгергазда. Єгермештер також.
Ми перші сюди йшли вже. Ну, і ні? це типа щось валила. Мене щось мало привалило. Ну, на тім боці млин. Ну, Ага, вижу. Ага, просто голесо з такої самої, з такого самого матеріалу, як і то. А, ну файно, слухай, получилося. Споза того ж голесо такої великої, та вдалося йому ну, і це воду хижа навнадіти. фермера. Хижа фермера. Хюй, то якась хижа фермера, це ціла бібліотека, не кина. Тут якийсь хобіт під Гарадичами спить. Великанське кухнище. Просто кухничище. Кампець. Чи сей закривав це сі. Ще один стіл. Та й тут якось спить у такому закуткові. Ну, поки це типа офіс хіба цілого фермерського газдівства. Ага. Круги у Майнкрафтові єресь. Які круги? Де? Ніч не було. А, ти за голесо, то закручало? Йой. На, позирай на столо. Ну, поки демуся дало, там це приліг. Ну, а тут коротше, а тут їдальня робочому. Ну, що роблять на полях. Ну, нам ідемо зацінити. Все в таких тонах. О, мені ся полюбило, як стіни вчинені. Доста класно. Ось таким шуп-шуп-шуп полосатенько. Доста прикольно. І це, я так розумів, теракота двох філів. Зелена та й салатова. Доста файно. По столах скакати мало не красно, а й воно. Або як уже є. О, та гінде в нього монастир. Ідемо в монастир. Тут грядка ні в руку, не кина. Чудошник, де не є мобів, ну. Та, бо тут вже готове. О, свята вода. Водоспад Святої Преподобної Анни. Добре. О, інтересно, хрест учинений. Ну, і це главний, типа, главна церква у цьому монастирьові.
Ну, а й сама й мала церков. А то нормально, ж всяк дві церкви одна за другу. Всяким запланував просто. Ні, ну просто ж це відділість, да, коли таке, бо мені сюди це маленько нестандартне рішення. А то була проскурочка, не творися. Ну, а ту й монастирська пасіка. То стапарано вчинено, я щось якое планую на забивання відера. Як класно! Кампець! Вау! Доста файно. Ж так, шориками. А ще й косиці єднако вистроєні ож. Туй лиш такий філь, туй такий філь, туй такий філь. Доста серйозно. Монастирська пасіка. Це цілий блок? Ай, ну це цілий блок. Ага. Так, ножиць нема у собою, но не бай. Тут, правда, щось чудное. Така шкала. А де сидів Іван? Індія. На озерові суд поблизь і капличка, і католицька церква, і баптистська. Бо то іншакі. То іншакі церкви. А туйка, я так розумів, 3 чи 4 єднакі церкви за шором. Ось це, ну, це монастир. Це все одної парафії. Ну, а й це Купличка. Так. Звонарня. Добре. Ну, каплиця та й церква від одного то ще гиби нормально. Бо дві церкви єдної парафії єдна за а другу, туйка то маленько монастирські чудно. теплиці. О, теплиці з вином, класно. Ай. Дзьобкаться. Вукуну взагалі голий ходить. На, з'їж хліб. Причастися про скурочку. Ну, а туйка їм на худобу. Ясно. Треба потихеньку сохранятися з екскурсією. Тут усі монахи живуть, це все декоровано. Ну, Указуй, май бомбу, май паранно, що ти маєш у силові, та пак буду кінчати потихеньку. Ти големурі. Монахи вимерли? Та ні, вони не вимерли, вони там в Укуне у хижі суд. ну а й це маєток основателю. Велика хижа основателів. Їх тут теоретично він двоє живе. Оп-оп-оп. Це дворецький. Це тут вже був, виділи, що тут та як. Ай-яй-яй. Плюс-мінус. Велика тронна зала така. Хоба. Сидимо з цим ворами. І Демет Палацо Советовня ушла з училь із, ну, коротше, з самого кварцу. Щось із самого кварцу? Не порозумів, що. Щось у нього із самого кварцу.
Святою водою накропили. Ей, стратив їм, куди Іван побіг. Ну, кампець. Поле з посуняком. О, де є вовкун. Та видав того бока. Ай, ну там були теж моби. Ну і це вокзал. І це тут вже село Полянське. Вокзал села Полянське. Ану, ану. Ага, не є ще вокзала, коротше. Добре, хоч штрека вже є. Туйка метро йде в долину у гуртечку Подину. Раз не йде. Йой, вовкуне, не требася було в оці дали вести. Не треба було. Іде просто пішо ходити треба, айно. Іде метро просто раз не метро, а й піштро. Ну і це Полянські виноградники. Йой. Так, тут далеко не долечу. Так, де нам ся стратив Іван? Десь усього бока йшов. Ні? Айно. А і це має бути дегустаційна зала. Тут будуть дегустувати вино. Ну, а туйка горів палац із самого кварцу. Ко там же є? Можеш подникувати, Никита. Можешся натягати, що там діє. Йой, господичку. Так і сня напудив. Вовкун любить людей пужати. Блін, це капець, Никита. Ти можеш подникувати, я в шокові. І все мене страшно веселить чогось. Таку і всяду. Ну, палац із кварцу, ідемо никати. Коротше, тут є наповнена двойна лада кварцу пішла. В року. Повна двойна лада кварцу. Лише раз у палацові теж вижу ніч не є. О, є півниця. Ага, у півниці раз ніч не є. Ясно, значить там одну раз ніщо никати, треба на нього звон. Треба його роззирати звон. Ну, в принципі, парадний. Файно, стрічка тут є начинені. Іване, будемося відкланювати потихеньку? Ну, як мінімум я. Йоу. Ой, ну що, чистовані позирачі.
я вже буду потихеньку сохранятися, бо я би вже, слухайте, щось їв. Я би вже щось хотів заживати. Дуже файно ми низько забавили, дуже файно ми низько походили всяди. Я низько купив собі квартиру у Крутацькій Подані. Доста читаве досягнуття. Ай, ну, було весело, було весело. Дуже надіюся, що буду мати час ближайші місяці ще набавити щось таке файне, класне вчинити. А на низько будуся сохраняти. Красно дякую всім, хто прийшов. Майтеся, сокутіться. Все, щасливенько.